Новий кримінально-процесуальний кодекс Україна обіцяла прийняти ще 17 років тому, коли вступала до Ради Європи. Однак досі кримінальні процеси в країні керуються правилами 1969 року, а фахівці називають їх не інакше, як обвинувачувальними, запозиченими в інквізиції. Проєкт, який президент нещодавно подав до парламенту, результат 10 років роботи фахівців та політиків різних переконань. І ті інші кажуть, що завдяки новому кодексу вдасться демократизувати процес та зменшити вплив держобвинувачення на всі його складові. В значній мірі оцей принцип змагальності, обвинувачення і захисту урівнюється. Адвокат отримує багато повноважень. Викликати свідків, пред'являти експертні матеріали, проводити, порушувати питання про експертизу і користуватись цими матеріалами. І суд обов'язково має їх розглянути. І вже не може слідчий чи суддя зневажати позицію адвоката. У разі недостатності доказів вини особи, вона має бути виправдана судом. І така модель в цивілізованих країнах призводить до чого? Що на відміну від нашого менше 1% виправдовуваних вироків, то середньоєвропейський показник 25%. Після прийняття нового КПК суд просто не зможе направити справу на дослідування. Таким чином правники сподіваються змінити ситуацію, коли справи по декілька років гуляють між судом та слідством, а люди без вироку суду проводять за ґратами інколи по 6-7 років. Зменшення кількості арештантів, говорять юристи, одне із завдань кодексу. Так, найбільш популярний на разі запобіжний захід арешт пропонується використовувати лише в крайніх випадках. Замість цього підписка про невиїзд, застава та нововведення – домашній арешт. Контролювати пересування обвинувачених за таких умов планують за допомогою електронних браслетів. Крім цього, урядовці повинні будуть знайти гроші на переобладнання всіх залів суду. Крати замінять склом, встановлять відеозв'язок. Подібним чином, розповідають фахівці, у Росії деякі справи розглядаються вже більше 11 років. Різні експерти, навіть преса, можуть наглядати за розглядом справи за допомогою інтернета, підсудні з ізолятора. В такий спосіб вони уникнуть конвоювання, яке нерідко принижує їхню гідність, а держава зможе зекономити гроші. Це дозволяє заощадити час, це дозволяє заощадити реальні бюджетні кошти. Чому? Тому що не витрачаються кошти на перевезення підсудного і слідчого ізолятору до зали судового засідання. Відтак, за підрахунками Державної пенітенціарної служби України, на рік витрачається 20 мільйонів гривень на такі конвоювання. За проектом КПК відтепер кримінальні злочини будуть ділитися на безпосередньо злочини, пригоди, під час яких була нанесена шкода людині чи майну, та кримінальні проступки. Останні передбачається розглядати у скороченому процесі і навіть можна буде завершувати мировими угодами. Головне нововведення судового процесу – наявність присяжних, але не фахівці будуть розглядати лише справи, коли підсудним загрожуватиме довічне ув'язнення. Щоб завадити корупції та впливу на рішення суду, на думку експертів, цю практику було необхідно розширити та виключити з колегії професійного суддю. За проектом КПК він разом з присяжними буде ухвалювати рішення, а значить, говорять фахівці, зможе впливати на думку непрофесіоналів. Прокурор і адвокат виступають перед журі присяжних, перед присяжними. Их простых обычных граждан они должны убедить в том, что они правы. Их вердикт виновен и невиновен уже переходит судье в руки, и судья определяет меру наказания, исходя из всего комплекса обстоятельств дела. Когда они в одной коллегии, я думаю, что это очень сильно напоминает советский процесс народными заседателями, и ничего нового, существенно нового шага в уголовному законодательстві не зробить. Крім цього, відзначає Людмила Клочко, в проєкті КПК відсутня можливість для близьких обвинувачених захищати їх у суді. Хоча нарідко саме вони краще за призначених адвокатів вивчають справу та ведуть захист. Не скасованою нормою, яка була внесена за останніми правками до кримінально-процесуального кодексу, що фактично не дозволяє переглядати незаконний вирок у крайніх випадках. Несмотря на те, що це було дійсно виключне производство, але все-таки в особих случаях його можна було добити. Сегодня такая возможность не предусмотрена. Это либо вновь открывшиеся обстоятельства, либо нарушение прав, прошедшие аж через Европейский суд. Таким образом, наша судебная система как бы включает Европейский суд в число, значит, инстанций.
Поэтому число обращений в Європейський суд росте. За проектом нового кодексу вагу будуть мати лише свідчення, які пролунають у суді. Це, на думку фахівців, призупинить хвилю тортуру міліції, бо вибивання зізнання стане безглуздим. З іншого боку, слідчі органи отримають законне право вести негласні слідчі дії, проводити контрольні закупки, з дозволу суду проникати у житло, прослуховувати розмови потрібної людини, контролювати кореспонденцію тощо. Будь-яка заява чи підозра стане приводом для порушення кримінальної справи, буде просто неможливо відмовити в цьому. З одного боку, правоохоронці не зможуть відмахуватися від непотрібних їм справ. З іншого, побоюються громадяни, порушення кримінальної справи може стати інструментом для боротьби з неугодними. Хоча автори проекту й обіцяють, що доки людина не отримає статусу обвинуваченого, вона не буде обмежуватися у правах, зокрема в праві пересування. Пересічні громадяни побоюються, що за будь-якою наклепницькою заявою по відношенню до них, відносно них можуть вже відбуватися негласні слідчі дії, відносно них можуть обиратися запобіжні заходи, про що людина може дізнатися випадково. Щоб бути під переслідуванням, потрібні бути для цього підстави. Мова йде про обов'язок органу дізнання і досудового слідства, в залежності від підслідності, провести відповідні перевірки. Сьогодні заяву можуть покласти під сукно, сховати, порвати і взагалі ніяк не реагувати. В першому читанні новий КПК депутати повинні розглянути за декілька днів. Якщо все буде оперативно, то восени він набуде чинності. Але до цього часу необхідно прийняти нові закони про прокуратуру, про адвокатуру, змінити роботу суддів і реформувати міліцію. А там і досі не знають, як це охороняти порядок по-новому. З учетом того, що будуть змінення в ближайшее время, наверное, будут изменения в УПК, где будет, в принципе, отсутствовать понятие отказа в возбуждении уголовного дела. Поэтому там целый ряд изменений, к которым нам также надо готовиться. Я думаю, в дальнейшем мы даже проведем эти, выберем основные направления на селекторном совещании на ближайшем, вам доведем основные тезисно, какие будут изменения. Потому что к этим изменениям нам нужно серьезно готовиться. На думку експертів, посадовці покваплятся с ухваленням кодексу через політичні мотиви. Мовляв, якщо він почне діяти до парламентських виборів, то теперішня влада убезпечить себе від довгих арештів та процесів на кшталт тих, що відбуваються наразі з лідерами опозиції. Ну, можна вважати, що це подання цього законопроекту – це спроба для себе на майбутнє забезпечити більш комфортні умови для судового розгляду своїх діянь. З іншого боку, говорять експерти, якщо чекати, коли до такого КПК будуть готові правоохоронні органи, то можна відкласти його прийняття назавжди. Марина Ніколаєва, Володимир Борох, агентство телевізійні новості.